Ляльки, мотанки, орігамі, іграшки з рогози. Різноманіття виробів художніх ремесел представили учні Тернопільщини у музеї національної іграшки. Вперше свої сили у конкурсі випробовує 9-річна Іринка. Дівчинка вже рік займається у гуртку декоративного мистецтва. Сподівається, що її роботу справедливо оцінять. Ми з сумками вирішили зробити такі зайчики. Це нам дала ідею вчителя. Мені подобаються ті вироби, які зробили інакші. Третьокласниця Катя привезла на конкурс вазу і квіти з рогози. Каже, такий виріб робити доволі важко, адже кожна деталь потребує особливого вміння. Я знала, що можна з рогози сплести таку вазу з квітками. Я б хотіла, щоб я більше відкрилась і знала, що вже можна сплести з рогози. Ляльку-мотанку на конкурс привіз 12-річний Влад. Вже 3 роки він займається у гуртку «Берегиня лялька-мотанка», що у Скалі-Подільській. Ця лялька так оберігає своїх дітей. Кожен вуснак ми замовляємо на добробу, на щастя, щоб ляльки. І ще ми робимо їм посте або з постом лицепу, якби були очі, це та якби був портал до нечисті. А цього зайця тернополянка Катруся змайструвала на уроці трудового навчання. Це перша серйозна робота школярки, але, сподівається, не остання. Мені сподобався сам процес її виготовлення, особливо, коли я її вже побачила, вау, яка вона гарна. Я дуже вірю, що в мене щось вийде, хоча б якась грамота, бо я дуже старалася. У Тернополі така виставка-конкурс відбувається вдруге. Ідея проведення належить народній майстрині Алі Шушкевич. Жінка з 2011 року робить ляльки-мотанки. Участь у конкурсах різного рівня і надихнула запровадити творчі змагання у рідному місті. У мене виникла така ідея, що треба показати ці роботи, які ніде не експонуються, які ніхто не бачить, але які робляться обов'язково, тому що є вчителі трудового навчання, керівники гуртків, вони працюють з дітьми. Професійним поглядом оглядає дитячі роботи майстриня Уляна Джигринюк. Каже, рівень робіт приємно здивував, тому обирати найкращі буде досить складно. Це дуже важливо показувати саме дитячі роботи, тому що через дітей ми можемо продовжити свою справу. Це дуже чудово, що діти долучаються до робіт і хочуть це робити. Відмовити неможливо діткам, так? Тому люба робота хороша. І, можливо, зараз зароджується якийсь новий стиль в мистецтві. Переможців обиратимуть у 3 вікових номінаціях. Нагородження відбудеться через 3 тижні. До того усі охочі зможуть переглянути роботи маленьких майстрів у Тернопільському музеї національної іграшки безкоштовно. Юлія Валах, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.